Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри! Біблійний текст до сьогоднішньої проповіді знаходиться у Євангелії від Луки, розділ 18, вірші з 1 по 9, уважаємо. Написано. І він розповів їм притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом. І сказав, в місті одному суддя був, який Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місці вдовиця перебувала, що до нього ходила і казала, «Оборони мене від мого супротивника». Але він довгий час не хотів, а згодом сказав сам до себе, «Хоч і Бога я не боюсь, і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця оця надокучає мені, то візьму її в оборону, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені». І промовив Господь, «Чи чуєте, що говорить суддя оцей неправедний?» А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, які голосять до нього день і ніч, хоч і бореться він щодо них? Кажу вам, що він їх незабаром подасть в оборону. Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі браття і сестри, якщо ми уважно поглянемо на сьогоднішній євангельський текст, то побачимо, що те послання, головне, з яким звертається до нас сьогодні Господь, міститься вже у першому вірші цього тексту. Воно таке. Треба молитися завжди і не занепадати духом. Тож сьогодні будемо говорити про молитву в християнському щоденному житті і її місці та ролі для нас, як для дітей Божих. Хочу почати з невеликої оповіді, повчальної. Якось одна мати хотіла своїй дитині, п'ятилітній доньці, дати приклад християнського такого побожного життя. І щодня, коли вона клала доньку спати, то казала, доце, давай, прочитай молитву. І при цьому вона розповідала дитині, як важливо молитися до Бога і дякувати Богові за все, а також його просити, щоб він виконав наші молитовні прохання. І дитина старанно щовечора читала ту молитву, яку її мати навчала, виконувала те, що мама їй казала. Але якось вона маму запитала, «Матусю, а ти з татом також молишся, коли ви лягаєте спати? Я ні разу не бачила, щоб ви молилися». І мама каже, «Ми вже виросли досі з цього. Ми це робили, коли були такі малі, як ти». Дитина задумалася на хвилинку і сказала, то напевно ви хочете, щоб я молилася також за вас? Я так буду робити. Дорогі батьки, знайте, що діти будуть слухатися вас лише тоді, коли будуть бачити ваш побожний приклад, гідний наслідування. Якщо ми, як батьки, соромимося, аби нас діти побачили за молитвою, то я би мав жаль за це. Бо немає нічого кращого, як діти бачать своїх батьків, що моляться. Чи на колінах, чи з Біблією в руках, чи іншим чином. І це чудово. Це той приклад, який діти будуть наслідувати. Отже, даваймо їм бачити нас за молитвою. Не соромтесь молитися, батьки, щоб ваші діти бачили це. І ще краще, моліться разом із вашими дітьми. Чи то вранці, чи то ввечері, чи то за інших обставин, під час свята. І особливо тоді, коли ви сідаєте до столу, щоб діти бачили це і в цьому виростали. Щоб в них не виникало колись питання, чи треба це робити, чи не треба. А щоб вони виросли і казали, в нашому домі це робилося завжди. Це чудово, коли прийде Різдво чи Святий Вечір, а ви відкриєте вдома Святе Писання, прочитаєте разом з дітками. Не лише в церкві ви почуєте, але прочитаєте своїй дитині, скажете, синку чи доцю, прочитай, будь ласка, ось тут, як ангел прийшов до Марії, чи як народився Ісус Христос. Це прекрасно. Отже, ставаємо до молитви разом із своїми дітьми. Читаємо з дітьми Біблію. Молімося про духовні потреби один одного, про зміцнення віри, направлення, добру християнську поведінку, Божу ласку, навернення, каяття, пізнання Божого Слова і життя у вірі в нашого Спасителя. Якщо у вас, дорогі у Христі, виникає питання, що я можу
робити, щоб мої рідні і близькі, які заблукали на манівці, навернулися на Божу дорогу, то відповідь на це питання, відповідь Бога на це питання є така. Моліться за них. Моліться самі і разом з іншими. Можливо, ця молитва буде дуже довга і тривала. Можливо, вона займе місяці і роки. І так може бути. Але Бог каже, щоб ми молилися. Це початок нашого тексту сьогоднішнього. Він неодноразово звертається до молитви у Святім Писанні на сторінках Євангелія. Ми бачимо нашого Господа у молитві. Господь закликає, щоб ми молилися і самі, і разом з іншими, щоб ми пам'ятали те, що каже Яків у своєму посланні, що дуже сильна, ревна молитва бодай одного праведного. На прохання учнів, як ми пам'ятаємо, Господь дає їм приклад молитви, чудової молитви, яку ми звемо Господньою молитвою або молитвою Отче наш. Ця молитва містить усі важливі аспекти нашого молитовного спілкування із Богом. Які це важливі моменти, що мусить містити молитва? Це подяка, прославлення, довіра, покладання на Бога, покладання на Божу волю, прохання, звернення до Бога в послуці і в покорі. Зміст сьогоднішньої притчі перекликається зі змістом ще однієї притчі Ісуса Христа. Вона міститься у Євангелії від Луки, розділ 11. Там такі слова є. Ісус сказав до присутніх: «Хто з вас буде мати приятеля і піде до нього опівночі і скаже йому: "Позич мені, друже, три хліби, бо прийшов з дороги до мене мій товариш, а я не маю що йому дати"? А той зсередини хати відповість: "Не роби мені клопоту, вже двері замкнені і діти мої зі мною в ліжку, не можу я встати і дати тобі". Кажу вам, коли він не встане і не дасть ради дружби йому, то за докучання його він встане і дасть йому, скільки той потребує. Це притча Ісуса Христа про наполегливість. І чого досягається наполегливість у молитві особливо? Ми бачимо в сьогоднішній притчі Ісуса Христа неправедного судді. Господь каже, що він був тим суддею, який Бога не боявся, ані людей. Чи ми будемо казати, що це явище поодиноке? Ми будемо казати, що це явище поширене, на превеликий жаль. Суддя почувався впевнено і самонадійно на своїй посаді. Виконуючи свої обов'язки, він не мав Божого страху. І це, звісно, його не прикрашало. І нікого ніколи не прикрашає. Окрім того, між ним і бідною вдовою не було нічого спільного. Вони належали до двох різних соціальних прошарків. Який жаль, що, дорогі у Христі, сьогодні без Божого страху і докору, сумління у світі коїться так багато зла. Зокрема, у судочинстві. Бо ми сподіваємося на справедливе судочинство правосуддя. Але так часто ми не бачимо цієї справедливості. А там, і особливо там, повинні працювати люди, які мають страх Божий, які бояться Бога, які не втратили совісті і сорому. Не лише про суддю говорить Ісус Христос, Він говорить також і про вдовицю. І часто в Біблії вдовицю зображається як приклад беззахисності, незахищеності перед свавіллям інших людей. Таку вдовицю, одиноку жінку, яку не було кому захистити, могли легко образити. І в ті часи, і сьогодні. У бідної вдовиці не було ані грошей, щоб заплатити судді, виграти справу, ані інших засобів для того. Єдине, що вона могла робити, наполегливо і постійно благати суддю: захисти мене, бо мене ображають, мені роблять прикре, я благаю тебе. І настирливість її досягла результату. Господь каже, що суддя, якому надокучили благання вдовиці, нарешті сказав сам собі: хоч я Бога не боюся, людей не соромлюсь, але через те, що ця вдовиця мені надокучає, то візьмуся її боронити, щоб вона до кінця не ходила і не морочила мені голови. Неправедному судді протиставляється праведний і справедливий Бог. Бог закликає нас до наполегливості у молитві. Між вдовою і суддею, як ми вже казали, величезна прірва. Це люди з різних соціальних прошарків. Різне положення займають в суспільстві. І на противагу цим двом персонажам притчі
Ісус одночасно каже, наскільки різняться стосунки між вдовою і суддею від інших стосунків, які є у нас, як дітей Божих, між нами і Небесним Отцем. Ми всі для Нього Його діти, ми всі рівні. Небесний Отець завжди зглянеться на своїх дітей, які благають Його про поміч. Якщо суддя неправедний через наполегливість бідної вдовиці встав на її захист, то хіба люблячий отець не зробить цього тим більше, коли діти його благають? І він сам це обіцяв. І завжди, як вірний, дотримує своєї обітниці. І святий Павло, звеличуючи Бога, каже, коли ми невірні, залишається він бути вірним, бо не може зректися самого себе. Друге послання Павла до Тимофія. Дорогі брати і сестри, нинішньою притчею про неправедного суддю і бідну вдовицю наш Господь навчає нас, люди повинні мати виняткову потребу в молитві. Молитва повинна бути щоденним обов'язком кожного християнина. Не може зватися християнином той, хто не молиться, хто цурається молитися, соромиться, нехтує молитвою. Відтак, така людина є невдячною Богові. В часи випробувань і негараздів сьогодні такі часи у світі є. Коли світ дедалі більше наповнюється такими речами, що нас засмучують, додають нам прикрощів, речами ганебними, аморальними, серед них також такий клопіт, як фальшиві вчення, які піддають сумніву те, що говорить Боже Слово, те, що каже Ісус Христос, нападають на Божу правду, то тим більше мусив наголошувати на важливості молитви за те, щоб Божа правда утверджувалася і ширилася. Тим більше будемо говорити про те, що важливо протистояти фальшивим вченням, які піддають сумніву те, що каже Євангеліє. І коли ми будемо молитися, то інколи буде здаватися, що Бог не чує наших молитов, бо зло далі коїться довкола нас. Далі нападають фальшиві вчителі на Боже Слово. Але насправді це не так, що Бог від нас не відсурався, Він чує нас, Він від нас не відступився. І спокуса думати в інакший спосіб, дуже небезпечна і підступна, може привести віруючих до байдужого ставлення до молитви, навіть до нехтування молитвою. Однак мусимо знати, бо так каже Бог, що Він є з нами, Він чує нас, відповідає на наші молитви, а як Святе Писання каже, що не завжди відразу відповідає, а за деякий час не завжди дає ту відповідь, яку людина хоче почути, але ту відповідь, яку з погляду Божого нам належиться чути і прийняти. Сьогодні також Спаситель нагадує нам, що наш Небесний Отець є вірний і милостивий. Він ніколи не залишає своїх дітей, і кожного, хто покладається на нього, він запевняє. Це із послання до євреїв. «Я тебе не покину, ані не відступлюсь від тебе». У книзі «Плач Єремії», розділ 3, Господь каже, «Це милість Господня, щоб ми не загинули, бо не закінчилось Його милосердя. Воно нове кожного ранку, велика бо вірність Твоя». Отже, дорогі брати і сестри, дорогі батьки і діти, завжди перебувайте в молитві. Пам'ятайте, що це воля Божа, щоб ми молилися. Один за одного, за пастирів, за одновірців, за рідних і близьких, за всіх людей, за владу, щоб влада виконувала свої обов'язки зі страхом Божим, за всіх і за все. Для молитви немає перешкоди. Молитися можна де завгодно і будь-коли. Моліться самі, моліться з вашими рідними, друзями, приятелями, вкорінюйте. І це дуже і дуже важливо у молитві ваших дітей та онуків. За поміччю в молитві звертайтеся до Святого Писання. І я завжди казав і буду казати, що чудовими, прекрасними зразками молитви є псалми. От на прикладі псалмів можна вчитися з Божою допомогою, як молитися і про що і за що молитися. Там ми можемо знайти наснагу для своєї молитви. Будьмо вірні Богові. Тримаємося спасенної віри в Божого Сина, щоб стати з цією вірою перед Небесним Отцем, коли прийде для нас час. Якщо інколи вам здається, що Бог зволікає з відповіддю на ваші молитви, пам'ятайте кілька таких важливих речей. Бог все робить нам на добро, навіть якщо ми цього не здатні збагнути.
Далі. Бог хоче, щоб ми молилися з вірою, без сумніву і з покладанням на нього. Наступне. Він хоче, щоб у наших проханнях не було нерозумного. Він хоче, щоб в очікуванні його відповіді була наша покора, а віра наша зміцнювалася. Далі. Він хоче, щоб ми з покорою приймали будь-яку його відповідь на наше прохання. І нарешті, він бажає, щоб наша молитва стала ще палкішою і ще наполегливішою. На завершення хочу прочитати кілька чудових висловів про молитву. Мартин Лютер сказав, молитва – це ремесло християнина, щоденна робота християнина. Климент Олександрійський, один із отців церкви, молитва – це розмова з Богом. Ще одне. Якщо життя поставило вас на коліна, то це найкраще положення для молитви. Блаженний Августин сказав такі слова. Не молитися означає не хотіти бути з Богом. Добре і побожно вміє жити лише той, хто молиться. Ще один вислів. В молитві краще мати серце без слів, аніж слова без серця. Тривале перебування на колінах у молитві буде твердо тримати людину на ногах. Моліться, щоб люди могли побачити у вас Ісуса Христа. Нехай вони бачать, як ви молитесь і живете. Нехай вони бачать вашу родину, мир і любов, які у ній панують. Початок молитви – це мовчання і Святе Писання. Ми слухаємо, що каже Бог, а тоді відповідаємо йому зі щирим серцем, сповненим віри. Молитва допомагає нам зрозуміти любов Божу до нас. Основа молитви – це віра. Плід віри – любов, плід любові – служіння Богові і ближньому. І один із отців церкви Ніл Синайський сказав, молитва – це вияв радості і подяки, ліки від смутку і зневіри. І нарешті наш Господь Ісус Христос каже, просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. Дорогі брати і сестри, непорушний дух ваш і душа, і тіло, нехай будуть непорочно збережені на прихід Господа нашого Ісуса Христа. І нехай мир Божий, що вищий від всякого розуму, береже ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі. Благодать Божа нехай буде з усіма вами. Амінь.